Іван Ілько споминать, Жагоряна навчила його бути сильним, не здаватися, розуміти їх культуру, характер, не розметувати ті духовні постулати, з якими він пішов у світ, і які давали йому моці пережити всякі негаразди. Тому він із глибоким розумінням, живописними засобами передає їх на полотнах. Так оглядаюсь назад, і я не розумію, як то все відбувалося. У мене деколи по тонким волосинцям проходив від падіння. Я не знаю, ангел-охоронець. Бог вас любив? Напевно. Те любить, бо я тебе вижу. Ну, суть не в тому. Я сприймав малювання Манейлова. Це третя постать, який теж мене втік. Надзвичайно близько і надзвичайно мене вибрала декоративність. А мене сільський, той норов, декоративний, коврик і все, що я малював, то все. І ясно, що Гердель був для мене загадковий, і я не кажу, що він мені любився. Мені його малювання не любилося. Я не розумівся деколи в тому. Але я не перечував, тому що я страшно довіряв. Напевно, так треба. А якщо ти не розумієш, то значить я ще не розумію. Значить, я ще сільський хлопчак. А ще я попав у 14 років у руки цим людям із села. Я б поняття не мав, що таке з натури робити. Поняття, що таке олівцем робити, то не файно. Червоне, жовте, синє, це ж файно, а то все. А то все таке. Ну і кончилось все то тим, що я вже почав, думаю, що це вже, я вже мав, це було заборонено, але я вже мав близькість із Сезаном, із французькою, з мадярською школою, розумієте, словацькими, тими, як вже книжечками діставали. Так. Між нами то йшло, це чисто європейський напрямок. А суть в тому, що з Бокшоєм ми ще десь років 10-12 в гори ходили. Він любив зі мною ходити, я не був нав'язчивий. Мені дозволяв тільки роботу нести. Рюкзак, етюдник, а по горах лазити, а етюдник не менше 15-20 кілограмів важив, бо фарбу набирались на весь період, щоб було. Тяжко? Ми малювали у квасах. А там завжди із-за гори висить хмарка і дощ. Ну, я заховався під мост. Ну, не дощ паде, я буду. А з-під моста дуже гарна панорама була, і малюю. А так далі, коли сонечко вийшло, там під мостом темно, то я вийшов вже на сонце, і він підійшов до мене. І я собі теж дозволив кобальтом синім, чистим, странціонову чисту. І я намалював такий файний пейзаж. Мені казали, що я намалював добротний. Ну і підійшов Бокшай і каже мені: Іване, це що? Думаю, як це що? Це мій малюнок. Ну, і він каже: звідки таке синє, звідки таке, де ти видиш таке? То все. Ну, я кажу, маленько хотів драматизувати контрасти темного, світлого і так далі. Ну, він пішов, каже, і пішов. І приходить через пару хвилин, приносить мені листочок із араба. Каже: дивися, Іване, яка досконалість, яка довершеність форми, яка ритміка, яку вирахувати не можеш, але тут є. І це все Божа робота, робота Бога. І це робота Бога. І це все. А ти це, що це, смієшся з того, чи що? Ну, він не так сказав. Я вирішив, що то давно було, я перефразовую. А я кажу, мене це образ. Кажу, слухайте, Бог створив мене і дав мені дар малювати. І раз я цим даром коснуюся,
значить, я маю право. Він на мене подивився, каже, ну. Більше в мене цю тему з ним пару років ніколи не торкався. Цього всього. Закрито було. Я дуже шкодував, я до нього ліз із бесіди зовсім відбуксував мене. Так що і це так формувалося, так формувався Кашай, так формувався Шолтес. Шолтес, який був священником, і він приймав художників в Туречках. У нього жили на фарі, і він з нею малював і так далі. У полотнах Івана Ілька видиш не простое милування красу гір, його краян, а читиш емоційне переосмислення художником кожного характера, кожної панорами, котрі передає художник із великою майстерністю, живописним язиком. Як думаєте, в чому секрет тої школи, що такий прогрес у іскусстві вони зробили? Це поєднання шкіл різних, це повага між ними, що то було? Саме оточення, саме формування культури. Дивіться, ще якась одна річ. Тут був проходний двір. Кельти, хазари, угри, мадяри. І колись тут не був. Але тут затримуватися не мог нікого. Навіть мадяри не затримували. Татари сюди прийшли, всі поздихали, бо коні в них поздихали, їсти не мали. Що той? Коні. І коні не були підковані, і на нашому камінних дорогах вони ранили ноги, і все. І таким чином це спасало, сама природа спасала. І то було переслідування. Фактично, кожен знищував все, що на своїй, особливо кельти. Знищували все. І тільки ті, які утікли в гори, ті вижили. А ще тому вижили, тому що туди вже навіть мадяри туди боялися йти, в гори. І таким чином освоїли це взяти Колочаву, Синівір, Тереблянську ріку, далі взяти татарський перевал, Ясеня, Кваси і так далі. І ці підполонинські села, фактично, які жили з полонин. Полонини кормили їх. Хліба не було, але зато було багато фруктів, багато овочів, і було сиру, молока і м'яса було. І трави? Так що, таким чином сформували. І от дивіться, що недавно була в мене група людей, я їм казав, дивіться, я не буду далеко йти. Я буду йти на 1200 років взад. 1200 років, коли прийшли чужинці вже на постоянно, які вносили свою культуру, свою релігію, все. Але цей невеличкий гуртик народу, забитий в глухих горах, зберіг мову за 1000 років, доповнюючи певними словами і так далі, бо прогрес і це. Мова – то живий організм. Так. Зробили свою архітектуру, бо рублена хата – це досягнення, велике досягнення порівняно з пещерами і з копанками. Вони зробили свою релігію. І вони побудували церкви, храми свої, не похожі ні на чиї. І вони формували свою культуру, свій побут. Вони одяг свій сформували, виходячи з тих умов, які є. І фактично це існування тисячолітнього фактору. Я це дуже близько сприймаю, бо я сам походжу якраз із цієї середини. Я постоли носив не тому, що постоли, а тому, що в мене другого взуття не було. І постоли була та велика розкіш у горах.
нелегко жилося. Але це все, і це все збереглося. І збережеться, тому що тут своєрідна якась аура. І ясно буде прояви. Але що робити? Вони, ці всі визначені постаті, мусили тікати. Наприклад, Грабарь в Москву пішов і створив фундацію, культурну фундацію образотворчого мистецтва Росії. Гуцул Ленін в Болгарію пішов, Довгович, Будапешт і так далі. І всі розходилися куди міг. Іван Ілько у кутиках карпатської природи часто намагається передати їх у вимірі народної культури. У його полотнах усе відчуваєш, що там є жива істота. І знову сама сутність роботи. І результати твоєї роботи. От головний фактор. А так як ми всі більшості селянських таких середовищ, де робота то є святе, то саме все робило і з палітрою, і з роботою, що це сприймалося не як якась акція, якесь торжество, робота. І може то, що вони були з різних шкіл і мали свої? Я до цього пізніше вернуся. І справа ще в тому, що унікальне діло, що дивіться, тут задіяні, починаючи всі європейські школи, починаючи від Москви, від Львова, від Кракова, від Будапешта, від Мюнхена, від Праги, від Парижа. І причому ці школи представлені певними людьми. Ну, наприклад, Глюк, він яркий представник румунської школи. Мараморощини? Так. І так далі. Взяти Бокшая – це яркий представник Будапештсько-Мюнхенської школи. Ерделі, Мюнхен, Париж. Розумієте, Манайло – це чиста Прага і так далі. І ось вони на цьому п'ятачку, Богом даному п'ятачку, зійшлися. Зійшлися тому, що одні ще тут родили, як Бокшай, як Ерделі тут родився, і починали то все. Їх тягло в цей край. Чи вони сварилися? Ой, ще як сварилися. Але це були всі високоінтелігентні люди. Та й уміння прощати? Ні. Уміння розуміти. Без розуміння ніяких взаємодій не може бути. Манайло, я питав Манайла, це саме питання, як то так? Каже, Іване, я не знаю, хто як, але я знаю одне, що нас поєднувала любов до цього краю. Ось і відповідь. Манайло дуже гарну відповідь дав. З Манайло в мене були стосунки надзвичайно близькі, навіть дуже близькі. Уже в 4-му курсі і 5-му курсі він працював в театрі. І він робив ескізи вистави, а декорації вже я і ще з одним хлопцем робились ми в натурі. А так як у декорації можна робити на сцені, а сцена звільнялася тільки після 10 годин, після 11 годин. Так що фактично я цілу ніч працював в цьому. Це, по-перше, був непоганий заробіток для мене, а друге було досвід великий, досвід того, що ще одне. І мислення, то ти мусив всю сцену видіти, що малюєш лівий край, але не забуваєш про правий, інакше них не вийде. А це велика школа. Я тепер оцінюю ту школу, що було. Ну, і це одне. Далі було так, що я навіть жив у нього, тому що гуртожиток у Радванці був, і я задержувався по роботі і ночував у нього декілька разів. Так у нас стосунки були дуже добрі. Ще одне. Ну, а з другого боку, він був дуже жорсткий в оцінці. І жорсткий деколи у вимовах, надзвичайно безпардонно. Ну так, або є мистецтво, або є фальш.
В 30-х роках він тільки починав формуватися, а вже в 40-х роках вже виставка в Будапешті, він користувався надзвичайно великим успіхом. І його робота «Токан» була куплена. Аба Новак дуже його хвалив і дуже шанував його. Був такий художник Аба Новак, який малював Гортія, і був тоді дуже у фаворі великому. І фактично він за той «Токан» купив собі меблі, і ті, які тепер у його музеї у прийомній. Він за один «Токан» тут купив це все. Можете для життя. Мені інтересно, що в його творчості вам імпонує. Дивіться, я думаю, ви пам'ятаєте його роботу «Стоїть хлопчик і мрець, і жінка в куті». Я вважаю того шедевр. Шедевр, я би вважав, європейського штибу. Коли детально придивляєшся, а він любив жирну темперу. Жирну, тому він додавав олії у темперу для того, щоб був дощ. Не змиване. Так ось дивіться, ця робота була замальована, а жирна темпера, вона сохне півгодини, деколи 40 хвилин, залежно від товщини слоя. На жовтому ґрунті він намалював цю роботу. І острим кінцем пензлика протягнув ці контури. Контури, які ще можна було по сирій фарбі зробити. Це фактично робота, яка мала бути зроблена за 15-20 хвилин. Можете уявити собі? За 15-20 хвилин створити шедевр. Який внутрішній дух і внутрішнє бачення того, що він робить. Оце б мене потрясало у ньому. І він всі так роботи свої робив. Далі він почав рахувати смереки, бо заставляли його смереки рахувати. Що, мов, Хохлов сказав, ти намалював 3 смерека, а там 6. Чому ти ті смереки викинув? Це факт. Це таке. І каже, бідний, може, дожився до того, що я маю смерека рахувати, коли малюю. Такої. Ну, але що робити було? В кінці, коли вже пішла рух, особливо після його виставки в Києві, після відвідання виставки Параджановим зародилася ідея «Тіні забутих предків». «Тіні забутих предків» були зроблені під впливом Манайла. І Манайло був консультант. Він родоначальник. Якось так далі повелося, що далі Манайла відсунули відти, але там був другий стовп, Якутович Григорій, який боготворив Манайла. Тобто дух Манайла був зроблений. Творче мистецтво – це є фактор культурно-соціально-політичний. Він був, є і буде. Тому що цивілізація без очей жити не буде. Образотворче мистецтво – це очі. Розуміння. Музика – це вуха. Поетика – це губи. Розумієте? І так Бог створив. І то перемінити нікому не вдасться, що я так вижу, я так хочу. Ну добре, і це бесіда з самим собою. Я ще давно вже сказав, що мистецтво держиться на тройці. Тройка – це не випадкове і релігійне поняття. Тройка – це стала річ. Двойка – вона тільки в Русі існує, біцілі. І людські ноги. А тройка – це стара одиниця. Що таке тройка в мистецтві? Це автор, твір,
і глядач. Якщо не є взаємодії між цими трьома, мистецтво не є. Іван Ілько – художник, котрий має свій почерк, своє світовідення. Про нього можу повісти, що Іван Ілько – художник Карпатських гір. Він творець історії Карпат з засобами живописного язика. Позираючи на його полотна, ти нехотя заряджаєшся їх енергією, співпереживаєш його героїв. Художник прагне привернути наш взір до цінностей, які формують нас як народ і як лічність. Тому іменно в цей час його творчість така актуальна і зрозуміла.